поясните мені, будь ласка, як то, що ви концертміст, ви музик, а ви тут на війні? Це просто я музикант по спеціальності. Я вчився в музичному училищі, потім в інституті, пішов на роботу. Угу. Почалася війна, я просто не міг поступити іначе. Треба було захищати батьківщину. Угу. Тому за вас копарні слова, але як би там не було, я тут і мушу бути тут. Це ваш улюблений інструмент, баян? Баян – це мій рідний інструмент, тільки, власне, не цей. Ну, саме це фронтова така. В армії я служив, це була срочна служба. Це було в період з 85 по 87 рік. А що ваша дружина сказала, як ви записалися до воєнкомату? Нічого доброго спочатку. Але потім таки зрозуміла, ну діватися нікуди, справа зроблена. А Тарас, тепер що на вам скажу? Такоє. Спокійно. Такої підтримки і розуміння, як від моєї дружини. То ніколи. Є різні жінки. Деякі звинувачують своїх чоловіків. Деякі ігнорують, деякі з розумінням ставляться. Моя дружина дуже сильна в тому відношенні. Це правда, я все прошу. Ви так часто тут для військових? По мірі можливості. Угу. Якщо є така нагода, то мені дуже приємно сісти з моїм любимим інструментом для друзів зіграти. Мені справді це надзвичайно приємно. Для всіх присутніх у цьому залі звучить музичний дарунок від нашого друга, колеги, від нашого колишнього вчителя, лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів баяністів Євгенія Коломійця. Зустрічайте! Ще на роботі своїй займаюся любимою справою. Діти мене в школі чекають. Тобто не дочекаюся, доки та клята війна не закінчиться, щоб я приступив там, де я треба. То перемогою тоді будете знову? Я не є по спеціальності військовий. Просто на сьогоднішній день нас тут потрібно. Нас тут потрібно. Але з першого дня, коли я буду знати, що перемога, я службу продовжувати не збираюся. Тільки додому на свою улюблену роботу. А яка тут військових улюблена пісня? У них є прекрасна ваша пісня «Гей Соколи». Угу. У вас вона по-іншому називається, так? «Гей Соколи», так само. «Гей Соколи».